В Україні з 10 листопада розпочнеться другий етап люстрації. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він доручив створити відповідні комісії, провести перевірки та прийняти рішення про звільнення осіб, які підпадають під дію закону України про очищення влади. Другий етап перевірок буде проходити в усіх органах державної влади, в тому числі в усіх правоохоронних органах. Посадовці, які потрапили під першу хвилю люстрації, вже звільнено. Нагадаємо, на Хмельниччині без посад залишилися заступники прокурора Руслан Мартиненко і Володимир Шевчук, та начальник регіонального відділення Фонду державного майна Ігор Люшенко. Не пройшли люстрацію начальник обласного управління міліції Олександр Розізнений та його заступники Сергій Ковальов і Володимир Усик.